Відеозйомка нині доступна кожному, хто має хоча б мобільний телефон з відеокамерою. Вулицями Тернополя гуляємо щодня. Саме тому стати учасником конкурсу відеороликів «Файне місто Тернопіль» можуть усі. Варто лише поєднати приємне з корисним. На втілення креативних ідей часу вдосталь. Проморолики про наше місто тривалістю від 3 до 5 хвилин для участі в конкурсі прийматимуть до кінця літа. Ми свідомо затягуємо його завершення не до Дня міста, а робимо пізніше до вересня місяця, оскільки зараз дуже багато об'єктів буде знаходитися на ремонті, на будівництві, на реконструкції. Можливо, хтось захоче їх показати вже готовими в цьому ролику. Роботи можна надсилати на файлообмінник, закидати відповідно на пошту, яка вказана в положенні. Можна просто зв'язуватися з організаторами і приносити на DVD. Відповідно, потім ці всі роботи будуть формуватися і закидатися в мережу. Голосування буде відбуватися на сайті інтернет-журналу «Молодь». Інтернет-голосування триватиме 2 тижні – з 1 до 15 вересня. До 20-го організатори визначатимуть кращі роботи. Таких буде 10. Серед них і оберуть переможця конкурсу. Нагорода буде одна. Перша премія єдина – 8 тисяч гривень. Але партнери конкурсу, про яких ми поки що не говоримо, будуть мати можливість з тих 10 робіт нагородити і відібрати те, що подобається їм. Кращі відеороботи організатори обіцяють презентувати. Водночас вже готові оголосити про ще один конкурс. Конкурс управління культури і мистецтв, конкурс управління стратегічного розвитку міста і Тернопільських днів моди ми оголошуємо на кращу футболку з логотипом про місто Тернопіль. Тобто людина придумує логотип, людина придумує ескіз, вона дає ці матеріали в управління культури і мистецтв. Його призовий фонд – 3 тисячі гривень. Триватиме конкурс до Дня міста – 28 серпня.